Новий 2024 рік розпочався, а в Китаї зійшов на воду новий фрегат наступного покоління типу 054 b на Х'юдог у Шанхаї. Нові фрегати типу 054Б, замінять застралілі фрегати типу 054А, попереднього покоління кілька нових екземплярів приєдналися до китайського військово-морського флоту у 2023 році. Зображення також підтверджують, що будівництво фрегатів типу 054 бі ведеться також в Хуанпеу. З того часу обидві верфі розпочали свої роботи спочатку в Шанхаї 26 серпня, а потім у Гуанчжоу 30 жовтня. Імовірно, китайська комісія планує дочекатися вичерпних випробувань та оцінки новий тип фрегатів перед продовженням замовлення. У той час кораблі типу 052 де продовжують будівництво як на заводі Дейлен у Даляні, так і на заводі Джааннан у Шанхаї. До грудня у даляні було спущено на воду три з п'яти есмінців. Джааннан спустив на воду два або, можливо, три де і все ще має принаймні ще один корпус на стадії складання. На цьому етапі не зовсім зрозуміло. Скільки буде остаточно для цього типу будван екземплярів? Також будівництво есмінців типу 055 може вплинути на ці розрахунки. Проте розвиток великого міноносця після початкової побудови восьми кораблів, здається, сповільнився. За знімками можна визначити, що один есмінець Type 055 DDG також будується в Джааннан. Можливо, ще один корпус будується в даляні. Навев я хауда гушані, хоча інформація з відкритих джерел залишається непереконливою.